кубло бандитів, кагебістів, злодіїв та гвалтівників. У стольному засіли місті, як партія більшовиків. Це вже написано у табірному зошиті, за ґратами. Таку долю і право говорити саме так поет вибрав свідомо. Головний вчинок – на презентації кінострічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», яка відбулася в Києві у вересні 65-го року. Про це згадує очевидець, оператор культової стрічки Юрій Ілленко. Підіймається високий, худий, стрункий, чорнявий стус, якого я сплутати не можу, і дуже гучно говорить, хто проти того, щоб почались 37-й рік на Україні, встаньте. І зал починає поволі підійматися. Практично піднялися всі. Загалом радянські суди приділили Василеві Стусу 23 роки неволі. Це половина його земного життя.